Звісно, що здружив би, це дуже цікаво. Я би не стала дружити з ним, тому що він моя копія, а я оригінал. Я би став дружити з своїм двійником, тому що це легше, може більше справ зробити і краще буде результат. Ні, не стала, тому що мені б з ним не було цікаво і не було б розвитку. Не було б до чого тягнутися. Якщо б я знайшов свого двійника, я би з ним дружив. Я би смог наблюдати, який я зі сторони. Обязательно бы с ним дружил. Стала бы дружить, потому что этот человек, это твое зеркальное отражение, и у него можно увидеть свои недостатки и свои плюсы. Это очень круто. Не стала б я дружити своїм двійником. Можливо, вона десь буде краще за мене, а я не хочу, щоб така сама, як я, і була краще за мене. Ні. Не стала б, тому що... Блін, ну що за питання? Ну просто ні. Я не знаю, чому. Я думаю, це буде дуже цікаво, якщо б це було на самом деле так. Нет, я не перевариваю людей, которые похожи на меня. Просто даже если люди, ну, с которыми я вижу что-то схожее, я с ними не общаюсь, они просто меня бесят. Я в них вижу как бы свои черты, и эти просто люди меня выводят из себя. Нет, я считаю себя дико сложным человеком, и человек, с которым мне комфортно бы было находиться рядом, должен быть абсолютной противоположностью. Это должен быть просто до ниточки простой человек, с которым мне будет просто общаться. Поэтому со своим двойником я не смог бы прообщаться, наверное, даже часа. Конечно, стала. Я же смогу проворачивать много интересных схем. Поэтому думаю, да. Да, стала бы. Всегда мечтала иметь сестру-близнеца. Ні, тому що тоді б я відчувала себе вже не такою особливою. Все залежить від настроєння. Стало би, тому що це цікаво. Так як все одно, навіть якщо двійник, да, от ми схожі, але ми зможемо якось змінятися, тяжело навіть об'яснити. Це просто круто і цікаво. Увидеть і себе зі сторони, якою ти є, розібратися і далі розвиватися. Я бы не дружил со своим двойником, потому что мне было бы скучно, я понимал бы моего оппонента, и мне бы ничего нового, я бы ничего нового про него не узнал. Я бы с ним дружил. Абсолютно нет, потому что я особенный. Я особенный, и никаких двойников мне не нужно. Думаю, ні. Насправді, я просто не хочу, щоб така людина була.